В нашій громаді дуже багато талановитих дітей, вчителів, дорослих. Ми вирішили започаткувати такий проєкт «Все буде Україна» з метою підняття позитиву, настрою і духу наших, перш за все, захисників, які обороняють зараз нашу державу. І дякуючи Богу, у нас ще на нашій Смілянщині не стріляють і немає звуку гармат, а також підтримати, напевно, всю державу у такий важкий час. Тому цим проєктом ми закликаємо молодь, закликаємо всіх небайдужих долучитися, показати свою творчість, свою небайдужість, свої таланти виконанням якогось співу, виконанням якогось твору, який показує любов до нашої рідної держави. До цього проєкту ми також просимо долучитися і переселенців, особливо дітей. В наших закладах зараз понад 150 дітей вже зареєстрованих, які покинули свої рідні домівки, пережили отой страх і біль. І вони також звертаються і хочуть висловити слова подяки за мирне небо, за те, що ми боронять Збройні Сили України нашу землю, і показати свої таланти. Тому я думаю, що проєкт буде чудовий, класний, креативний, яке надихне з новою силою боронити нашу рідну землю.